Факультет української філології Уманського державного педагогічного університету розпочав свою історію з 1930 року. Професія учителя – це доля. І я закликаю всіх вас вступати до Уманського державного педагогічного університету і обирати професію філолога. Тут працюють викладачі, які дали мені дійсно, і не лише мені, а всім студентам, величезний багаж знань. Оскільки я зараз працюю в школі, то це дуже видно. Факультет української філології, він відкриває широкі перспективи не лише як для вчителів, а також і для науковців. Для студентів відкриваються широкі можливості використання своїх організаторських здібностей, розвитку лідерських якостей і розвитку себе як творчої особистості. Факультет спрямовує свої зусилля на підготовку високоосвіченого, конкурентноспроможного спеціаліста, який, окрім української, володіє декількома іноземними мовами, має ґрунтовні знання з мовознавчих наук, літератури, психології, історії. Випускники факультету можуть реалізувати себе в науковій, видавничій, педагогічній, перекладацькій, мистецькій та інших галузях. Чимало випускників-філологів успішно працюють в урядових, державних, науково-дослідних та науково-інформаційних установах. На факультеті працює 47 штатних працівників. З них професорів четверо, кандидатів наук, доцентів 29. На факультеті здійснюється підготовка фахівців на денній та заочній формі навчання за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр. На факультеті навчається більше 700 студентів за напрямом підготовки філологія з профілем українська мова і література. Факультет дає можливість здобути додаткові спеціалізації – англійська мова, українознавство, історія, російська мова, редагування освітніх видань, польська мова, практична психологія. На факультеті працюють науково-дослідні лабораторії – етнологія Черкаського краю, Східноподільський лінгокоризнавчий науково-координаційний центр, Польський культурно-освітній центр. Функціонують студентське наукове фольклорне товариство імені Хрисанфа Ящуржинського, літоб'єднання імені Бажана, народний аматорський колектив «Софія», театр-студія «Вервечка», майстер-класи «Український рушник», «Народна іграшка», студентське наукове товариство імені Агатангела Кримського. Студенти беруть активну участь у заходах, що проводяться на рівні університету та факультету. Мають можливість публікувати свою поезію та прозу у факультетському студентському альманасі «Садова-28» та газеті факультету української філології «Філолог». Якщо ти мрієш працювати викладачем вищого навчального закладу або вчителем загальноосвітніх закладів, бібліотекарем чи журналістом, коректором або провідним фахівцем редакції газет, журналів, освітніх видань, стань студентом факультету української філології Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Твоя перепустка у світ філології – успішно складені ЗНО базового рівня з української мови і літератури, історії та англійської мови.